Зима серед весни. У Львівській області випав сніг. Як повідомляють місцеві жителі, білим замело у Миколаївському, Стрийському і Сколівському районах. За інформацією регіонального центру з гідрометеорології, на півдні Львівщини нині часом опади, переважно у вигляді мокрого снігу. Також на деяких дорогах можлива ожеледиця. Понеділка те, що очікується підвищення, деякі підвищення температури повітря, проте вночі ще можуть зберігатися заморозки. Але казати про те, що вже повертається до нас весна, ще зарано, до кінця місяця збережуться нестабільні настільки погодні умови. Час від часу будуть опади, вигляді дощу, місцями, можливо, навіть мокрим снігом в окремі дні.